Україна. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Наша команда підготувала для вас головні новини на цю годину. Четверо загиблих, п'ятеро поранених. Вночі окупанти вдарили ракетами по Дніпру. Одна з них влучила у стихійний ринок. На місці прильоту вирва 7 метрів завглибшки та 10 метрів завширшки. Зруйновані торговельні павільйони, понівечені з півсотні автобусів та півтора десятка автівок. Вибуховою хвилею повибивало шибки в розташованих поблизу будівлях. Хорошо, що це не люди. Саме було погано, якби це була субота-неділя, і тут багато стареньких, і всіх тут було б багато погибшого народу. А це все діло наживне. Зато прапори України лишилися. Нічого з ними не згоріли. Так хай буде і Україна. Вся ціла і незламна. Друга ракета поцілила у приватний будинок у житловому кварталі одного з районів міста. Ворожа атака забрала життя чотирьох людей, серед них дві дитини. Це хлопчик 8 років і дівчинка 9 років. Чотири житлові будинки в результаті атаки зруйновані вщент. Ще понад 60 пошкоджені. Також перебита лінія електропередач. Щось почало розсипати, ми побачили на криші. Ми спочатку подумали остатки бомби какой-то этот. Ми почему побоялися, вызвали сразу ребят, МЧСников, они пришли. Ну, потом по остаткам мы поняли, это диван, и когда они спустили, на остатках дивана были, я так понимаю, по матрасу, по диванчику, это видно были детские останки. Почему? Потому что узенький был матрасик, и на нем были это. И за домом мы вот убирали останки, видно детей. Тривожно було вночі і в Нікопольському та Криворізькому районах. Через обстріли з градів та важкої артилерії у Нікополі пошкоджена промислова інфраструктура. У Червоно-Григорівській громаді через ворожу атаку понівечені 10 приватних будинків, 6 господарчих споруд, автівки. Обійшлося без жертв. Водночас у Зеленодольській громаді на Криворіжжі без постраждалих не минулося. Вранці приблизно о 8 окупанти вдарили по промисловому підприємству. Поранених ушпиталили в лікарні Криворізького району. Російські окупанти ударили по місту Зеленодольськ по виробничому підприємству ракетами «Ураган» та касетними боєприпасами в той час, коли люди йшли до своїх робочих місць. В результаті обстрілу постраждало два адміністративні будинки та залізнодорожна станція. 19 осіб отримали поранення. Також дуже багато пошкоджень зазнали автотранспорт виробництва та автомобілі, які знаходились на стоянці. Зазначимо, за кілька годин до ракетного удару по Дніпру сили протиповітряної оборони збили над Дніпропетровщиною 3 з 4 ракет Х-59 класу «Повітря-Земля». Ворог запустив їх з винищувачів Су-35, ймовірно, з Азовського моря. Підрозділи Дніпровської зенітної ракетної бригади та Нікопольського зенітного ракетного полку повітряного командування «Схід» дві ракети знешкодили над Синельниківським районом, ще одну над Криворізьким. На жаль, ще одна ракета влучила на Криворіжжі в підприємство з переробки зернових. Минулося без жертв та постраждалих. Обережно, міни! В Україні запустили освітній онлайн-курс для дітей. У ньому підготовка до надзвичайних ситуацій в ігровій формі. Ба більше, навчальний матеріал поєднаний з елементами комп'ютерної гри «Майнкрафт», аби малечі запам'яталася інформація, кажуть ДСНСники. У курсі йдеться про вибухові предмети, сезонну небезпеку на водоймах та в горах, про пожежі, обвали, а також радіаційний, біологічний і хімічний захист. Слухачі, які успішно опанують курс, отримують сертифікати. Для цього необхідно скласти проміжні тести до лекції та фінальний тест. Зареєструватися на курс можна на освітньому порталі «Зрозуміло». СБУ викрила агентуру РФ у прифронтових районах Донеччини. Зраднику розвідувальної бойової позиції та маршрути переміщення підрозділів ЗСУ. Крім того, зловмисники передавали ворогу інформацію про геолокації та інженерні особливості фортифікаційних споруд поблизу лінії Східного і Південного фронтів. Одну російську агентку затримали в Покровську. У поле зору загарбників вона потрапила через свою активність у соцмережах, де викладала про кремлівські дописи. Дані своїх спостережень за ЗСУ запроданка переправляла окупантам через месенджери. Іншого ворожого агента контррозвідники затримали у Краматорську. За даними слідства, зрадником виявився місцевий підприємець, який намагався налагодити бізнес в тимчасово окупованому Криму. Під час обшуків в обох затриманих правоохоронці виявили мобільні телефони з доказами листування з ворогом. Російським агентам повідомили про підозру та взяли під варту. Триває досудове розслідування.
За вказівкою окупанта, він мав збирати розвіддані щодо оборони Краматорська. Одержану інформацію передавав агресору через анонімний телеграм-канал у вигляді текстових повідомлень та графічних зображень оборонних укріплень міста. Ще одного російського агента співробітники Служби безпеки затримали у Покровську. Зловмисниця розвідувала місця дислокації та маршрути руху українських військ у прифронтових районах Донеччини і Запоріжжя. Для цього вона об'їжджала території обох регіонів і приховано спостерігала за об'єктами ЗСУ. А у Дніпрі ДБР викрило наркоділка з мільйонним оборотом. За інформацією Державного бюро розслідувань, чоловік організував постачання та продаж наркотичних засобів у прифронтових територіях. Своїх клієнтів шукав у соцмережах, а наркотики відправляв через сервіси поштових відправлень. Загалом ДБР задокументувало відправлення майже сотні пакунків. Фігуранту повідомили про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Зараз у межах досудового розслідування слідчі вивчають канали надходження наркотиків до затриманого. Чоловіка було затримано під час спроби відправити 39 пакунків з амфетаміном, альфа-ПВП та іншими наркотичними речовинами. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка було виявлено ще близько 2 кілограмів різних заборонених речовин. За цінами чорного ринку, вартість вилучених наркотиків сягає понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Життя з чистого аркуша. Одне з наймасштабніших підприємств в Україні з виробництва пакування з Харкова евакуювалось на Дніпропетровщину. Сюди перевезли частину обладнання та працівників. За кілька місяців роботи встигли відновити деякі процеси. Як піднімати бізнес на новій землі і чим допомагають жителі Дніпропетровщини – далі в сюжеті. Це підприємство спеціалізується на виготовленні поліетиленових упаковок та плівки. З перших годин Великої війни його цехи опинились під обстрілом, адже знаходились на околицях Харкова. Майже відразу керівництво вирішило переїжджати в безпечніше місце. Облаштувалися в Новомосковському районі. По самому производственному комплексу, тобто у нас було порядка 7 прильотів, один цех – офисные помещения на данный момент не пригодны к существованию. А что касается складских площадей, то они разрушены где-то на 90%. Примерно мы на данный момент так и вышли где-то на там, до 20%, 20%, возможно, чуть больше своих довоєнних мощностей. На українському ринку харківське підприємство майже 30 років. Щомісяця на ньому вироблялось 1500 тонн продукції. Забезпечували і Європу. Втрачати хліб і для себе, і для країни через російських варварів хотілося в останню чергу. Прихистив підприємство директор місцевого фермерського господарства. Поки там були обстріли інтенсивні і не було можливості це зробити, ми займалися підготовчою частиною. В принципі, ми оце тут було просто рівна площадка, ми збудували і навіс, і підготовили приміщення для того, щоб можливо було розмістити виробництво. Ми ж тільки разом можемо об'єднуватися і давати якісь результати, допомагати. Разом із підприємством переїхали майже півсотні працівників. Працюють харків'яни сім'ями. Для них в окремому приміщенні обладнали гуртожиток. Однак залучають і місцевих. Перед цим навчають фаху. Все потихонечку, все налажуємо. Все приходит в свое нормальное состояние, так скажем, то, которое было в Харькове у нас. В Харькову очень сильно досталось предприятию, поэтому было принято решение часть оборудования перевести в более безопасную локацию. Нельзя опускать руки, как бы ни сложилось ничего. Нужно стараться, нужно работать, нужно стремиться к лучшему. З початку війни на Дніпропетровщину релокувалися понад 70 підприємств. 11 з них уже працюють. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину в мене все. Після випуску не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з «Відкритим». Слава Україні, слава ЗСУ та кожному, хто наближає сьогодні нашу перемогу.